Джиммі Карр приїжджає цей в Америку. Хто це? Хочу сказати, це британський стендап-комік. Хто згодом? Я так довго чекала пару років, я підписалася на його сайті, хто знає коли, на типа анонсмент, коли у нього буде тур. Прийшло, що він збирається в Америку. Не змерзло? Ні. Спасибі за зарядку. Ось який гарний день.